Степан Дробіт за сценарієм пан Шлердіан сперечається зі своєю донькою Лісхен, Фатіма Чергінція. Він їй забороняє пити каву. Це друга частина концерту, присвяченого 334-й річниці дня народження Баха. В рамках цього концерту буде звучати кофейна кантата Йоганна Себастьяна Баха. Вона була написана на замовлення одного господаря одної кав'ярні в Німеччині ще 300 років тому. Цимерман такий був підприємець, він залучав до кави людей через оркестр, через музику і замовив Йоганну Себастьяну Баху якраз цю кантату, щоб як можна більше людей приходило до нього на каву. Степан Дробіт каже, виконувати арію пана Шлердіана непросто. Я більше спеціалізуюсь по такій музиці, яка написана пізніше по Баху. Це Верді, недавно співав Вагнера в місті Львові. Ну і Бах трошки тяжче вдається, але одну з арій, яка буде завтра звучати, я ще співав, коли навчався, яка, правда, я її виконував німецькою мовою, а тут ми дістали переклад українською мовою, щоб було зрозуміло глядачеві. Наталія Молдаван, яка складала концертну програму, каже, цього року хочуть вшанувати Баха, відійшовши від традицій попередніх років. Перше, це буде велике полотно «Прелюдія фуга мі мінор». Дуже цікавий такий драматичний масштабний твір. А далі наша прекрасна сопрано Ольга Абакумова виконає два твори. Це «Сесіліана» в варіанті «Голос орган», тому що написано цей твір для флейти і органу. І Баха «Гонуаве Марії» виконає. І на завершення буде першого відділення буде твір, який люблять всі і знають всі. Це славнозвісна «Токата і фуга ре мінор». Концерт відбудеться 21 березня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.